У цьому двоповерховому будинку на вулиці Гончарова посеред ночі провалився дах, показав його мешканець. Зламалася ця балка, яка тримає. От якщо поглянути на оцю, от аналогічно вона стояла. І вона просто тріснула посередину. Ну, не тріснула, а протрухла посередину. Ну і відповідно, так як ні на чому триматися, воно все карточкою склалося. Сніг був, ну такий от слой снігу, і він не м'який, він більше льоду, ніж снігу. Тепер покрівлю над своєю квартирою чоловік ремонтує самостійно. Я вирішив з'їздити взяти плівку, привіз, от збиваю лід, скажімо так, ну тут вже реально просто. Куски нереальні, лопатою єль-єль розбивається. Тобто воно вже сьогодні-завтра буде все в квартирі. Тому збив по можливості, по максимуму, все, що можна було. І намагаюся закрити самі небезпечні зони. Ця двоповерхівка на балансі комунального підприємства ЖЕО номер 2, але там її ще не готові ремонтувати. Будинок внесли у список тих, що потребують ремонту, показала працівниця установи. Проблема в тому, що... Ми подаємо набагато більше будинків, аніж можливо виконати згідно з фінансуванням. Ми подали на кінець року 328 адрес. Коштів вистачає, аби за рік відремонтувати максимум 30 таких будинків, сказав голова профільної депутатської комісії міськради. Було прийнято рішення про те, що ремонти будинків будуть проводитися в порядку нагальності. Будуть визначати спеціалісти управління житлового комунального господарства спільно з ЖЕО номер 2. Тому на останній перед сесією комісії було озвучено, що до кінця першого кварталу буде оприлюднений перелік будинків, в яких буде точно проведений ремонт. Чи профінансують ремонт даху цього будинку, буде зрозуміло лише після того, як отримають експертну оцінку стану покрівлі, сказав депутат. Згідно з розподілом бюджету міста на 2019 рік, що на цьому документі на житлово-комунальне господарство виділили 184 мільйони 670 тисяч гривень.